Дорогі українці, вас щиро вітає із Днем Конституції України Народний аматорський хор «Просвіта» Бережанського районного будинку культури під орудою Євгенії Біркової. За рідний край, за навіть світ, за волю України ми йдемо, йдемо, ми йдемо, йдемо. Написано в нас на прапорах спів невимовних спер.
сяйвом залиті небесні простори, нині присно й тебе. Це безумовно живе в нас і діє, і попри все, і понад все. Нас надихає, в нас дихає, зріє, і увеличне веде. Силу цю скритну вилю молитву, Боже, послухай, послухай мою. Серцем, устами, душею й ділами, рай свій благословлю. Ой, та виведіте, та й виведіте мене на шабу могилу. Нашими брати, презлорожі мечі, ти ми.